І більше про нашу потребу в літаках і про можливості наших партнерів поговоримо зараз із Богданом Долінце, експертом із питань авіації. Пане Богдане, вітаю вас, слава Україні. Вітаю, героям слава. А отже, Україні потрібні сучасні літаки, про це говорять у наших повітряних силах, зокрема для того, щоб протистояти загрозі з повітря, адже росіяни переробляють ФАБ-500 таким чином, що українське ППО просто не може зреагувати на них. У чому принципова відмінність сучасних літаків західних? Дивіться, в першу чергу маємо розуміти, що навіть поява сучасних західних літаків, на жаль, не допоможе боротися з переробленими ФАБ-500, які фактично додаються спеціальні крила, дозволяють запускати ці авіабомби на відстань до 50 кілометрів з точки запуску. Ось. Якщо говорити конкретно відмінності сучасних літаків, четвертого так званого плюс або 4-2 плюси покоління, то в першу чергу мова йде про значно меншу їх помітність для систем протиповітряної оборони ворога, їх значно менша помітність для бортових систем виявлення. Тобто це означає, що ці літаки складніше збивати ворогу. Крім того, ключова особливість – це використання систем, які дозволяють виявляти ворожі цілі на відстані 120-140 кілометрів, і використання спеціальних ракет, які дозволяють знищувати ворожі літаки на відстані так само від 100 до 150 кілометрів. Якщо ми говоримо про радянські літаки, то основна бойова ракета таких літаків, вона здатна вражати цілі на відстані 50-60 кілометрів. Є лише деякі модифікації певних ракет повітря-повітря, які здатні доставати там до 90-95 кілометрів. Для поставок Україні сучасних винищувачів необхідно 18 місяців. Про це заявив міністр оборони США Ллойд Остін на слуханнях у комітеті Сенату. Він додав, що потенційно це можуть бути не лише F-16, а які саме ще моделі ми можемо, в принципі, отримати? Дивіться, якщо говорити загалом про ті літаки, які зберігаються на сьогоднішній день в різних кондиціях в Сполучених Штатах, там є великий досить парк літаків, в тому числі є спеціалізовані заклади, де ці літаки зберігаються. Ось, як правило, зберігаються в дуже хороших умовах, порівняння, наприклад, з літаками, які можуть зберігатися там в країнах Європи, ось, або переважно, які продавалися Близький Схід. Ось. Якщо говорити саме про літаки, то тут може мова йти про так званий FA-18, раніше його озвучували, тут мова може йти про так званий Thunderbolt, але, звісно, цей літак вже, в принципі, є досить таким застарілим, і, в принципі, він по параметрам може використовуватися, напевно, виключно за підтримки досить потужної системи як протиповітряної оборони, так і безпосередньо наявності винищувальної авіації, яка буде його фактично охороняти, адже цей літак, попри свою величезну вогневу міць, все ж таки є досить повільним, ось, і, в принципі, є досить такою легкою мішенню для систем протиповітряної оборони ворога. А, пане Богдане, от іще одна цитата. Справа в тім, що начальник авіації командування повітряних сил Збройних сил, бригадний генерал Сергій Голубцов заявив, що програма підготовки українських пілотів на винищувачах F-16 може бути значно скорочена у порівнянні зі стандартними програмами підготовки пілотів. Американці кажуть, що ні, не може бути. Навпаки, це займе довше, ніж, значить, стандартний час. Скажіть, будь ласка, для, що називається, цивільних людей, не пов'язаних з авіацією, але дуже цікавих, чого саме треба, завдяки чому перенавчання може відбуватися швидше? І взагалі, що саме доведеться опанувати нашим льотчикам? Дивіться, в першу чергу мова має йти про підготовку не тільки льотчиків, це має бути мова і про підготовку так званого наземного персоналу, який здатний обслуговувати ці літаки в аеропортах базування. Крім того, це мають бути технічні спеціалісти, які здатні здійснювати певні форми так званого технічного обслуговування і ремонту даних літаків. Звісно, якщо говорити там про середні і важкі форми обслуговування, то ми бачимо, що навіть із західними танками зараз працьовується модель, коли вона буде проводитися відповідні регламенті технічної роботи, в принципі, в країнах-партнерах на території Європейського Союзу. Легкі форми, в принципі, можуть виконуватися у нас на місцях. З літаками ситуація
ситуація насправді аналогічна. Ось тут є дві складові. Перше, якщо говорити про підготовки пілотів, то якщо ми говоримо про 18 місяців, то тут мова насправді може йти фактично про підготовку з нуля. Ось людей, які, можливо, мають ліцензію там комерційного пілота, або, можливо, мали якийсь досвід використання бойового літака, але 18 місяців – це така повноцінна програма. Ось щодо її скорочення, можна насправді говорити виключно після того, коли буде можливість безпосередньо самим інструкторам попрацювати безпосередньо з пілотами для того, щоб оцінити їх реальний стан з точки зору і навчання, і теоретичний, і практичний, і в тому числі, щоб зрозуміти, наскільки є значним або незначним оцей розрив між програмами підготовки. Ось, в цілому ми бачимо на практиці підготовки, наприклад, операторів систем протиповітряної оборони, ті системи, які, як правило, опановуються на заході від 6 до 8 місяців, українські фахівці, які мали досвід роботи з радянським системами протиповітряної оборони, успішно опановують за 2-3 місяці. Ну, але це не знімає тої тези, що ви сказали, що фактично це, ну, якби користувацькою мовою, це постачання не просто літаків, це нова екосистема разом з ними. Правильно я розумію? Все абсолютно дійсно, тому що крім літаків, маємо розуміти, що і навіть технічне обслуговування має забезпечуватись і цикл поставки авіаційного пального, який відповідає потребам даних літаків, постачання озброєння, тому що, ну, літак повинен мати відповідні ракети, повинен мати боєкомплект. Ось, і в принципі, враховуючи інтенсивність використання авіації в цій війні, в принципі, логістика може бути досить така напружена для постачання. Крім того, маємо розуміти, що ці літаки мають, крім того, щоб проходити необхідні форми технічного обслуговування, необхідно мати як запас запасних частин, так і безпосередньо можливість їх своєчасно доставки і замовлення. Тому що якщо, наприклад, логістика доставки запасних частин буде складати декілька тижнів, фактично це означатиме, що літаки як мінімум декілька тижнів не зможуть фізично виконувати бойові завдання, крім того, вони будуть знаходитися виключно на території аеродрому, тобто вони можуть в тому числі ставати цілями для ракет ворога. Пане Богдане, зараз я задам, можливо, непрофесійне питання, але як ви вважаєте, справа в тім, що ви сказали про паливо і постачання палива, а ми знаємо, що американські танки «Абрамс» мають їхній двигун, це газотурбінний, так, і працюють вони, наскільки мені відомо, на авіаційному, на тому самому паливі. Чи з ними все одно будуть постачатися якісь системи для паливні? Чи є ймовірність, з вашої точки зору, що десь там з «Абрамсами» наприкінці року можуть прийти і літаки? Ну, дивіться, якщо говорити про систему постачання авіапалива, це якраз і є західний підхід, фактично, який дозволяє зробити уніфіковану платформу для того, щоб спростити логістики, для того, щоб не було додаткових якихось витрат або складнощів щодо постачання. Тобто це стосується і калібрів озброєння, це стосується і запасних частин, їх сумісності, в тому числі це стосується і спеціальних технічних рядин або палива до тієї чи іншої техніки. Ось, плюс, якщо ми говоримо про танки, то, звісно, це можливість використання і постачання цього авіаційного палива як для танків, так і для літаків. Але, звісно, ми, якщо говоримо про ті самі «Абрамси», то маємо зрозуміти, що витрати палива в таких газотурбінних двигунах, вони йому дають велику потужність і швидкість, але при цьому досить високі витрати палива. Тобто ми маємо розуміти, що з пересуванням таких танків, наприклад, по лінії фронту, необхідно буде тягнути всю логістику, інфраструктуру, їх підтримки і заправки, обслуговування. Ну, і тим не менше, давайте зійдемо на землю. Буквально останнє питання. Чимало країн-партнерок заявили, що вони готові передати нам МіГ-29. А наскільки це допоможе нам захистити небо? На сьогоднішній день точно є потреба компенсувати, в принципі, ті втрати, які, звісно, могли бути протягом року. Крім того, в принципі, ми маємо розуміти, що якісь літаки можуть завершувати свій і загальний цикл, або, наприклад, по льотним годинам виходити вже за межі безпечної експлуатації, потребувати екзамену капітального ремонту. Ось це, як правило, досить така тривала процедура. Ось вона може проводитися як відповідними авіаремонтними заводами і в Європі, і в Україні були
такі можливості. Ось, і якщо говорити про постачання, то звісно, ці літаки вони необхідні. Ось, але звісно, набагато більшого ефекту дали постачання літаків там не четвертого покоління, якими є умовні Міг-29, а звісно, це постачання літаків умовних там F-16 або аналогічного типу, там хоча б 4 плюс покоління, які дозволяють значно раніше виявляти ворога і, звісно, його знищувати. Ну і останнє питання, буквально хвилина залишається. А що з гелікоптерами? Хтось казав про Апачі, де вони? Да, якщо говорити про гелікоптери, поки що ми бачимо, що якихось серйозних розмов щодо значного постачання саме західної платформи гелікоптерів, на жаль, мова не йде. Разом з тим ми бачимо, що були певні постачання гелікоптерів ще радянського виробництва. Ось це типу Мі-24, Мі-8 тощо. В принципі, якщо говорити про гелікоптери, ми бачимо, що останнім часом вони досить активно використовуються для підтримки наземних сил на фронті. Ось. Але, звісно, гелікоптери, напевно, це буде наступний етап після початку постачання літаків, тому що все ж таки посилення саме в літаках, воно є більш необхідним і болючим на сьогоднішній день, ніж в тому числі гелікоптери. Хоча, звісно, ніхто не каже, що вони не потрібні. Звісно, не потрібні, ось, але пріоритети говорять про те, що необхідно закрити питання з літаками, і одразу можна переходити до питання з гелікоптерами. Пане Богдане, я вам дуже дякую за ваш час, дуже цікаву розмову. Це Богдан Долін, це експерт із питань авіації, був у нас на зв'язку. Я дуже вам дякую, на все добре. Дякую вам також.